Ліна Ковальська – вчителька географії у Шумському ліцеї. Своє професійне свято жінка чекає щороку, адже воно для неї особливе. У мене чоловік теж педагог. От ми в колі сім'ї, бо завжди це традиційно в неділю. От, і знаєте, з якоюсь такою чистою радістю на душі, що прожили ще один рік. Вітають учителів щороку у першу неділю жовтня. Цьогоріч це свято відзначають 1 числа, а днями кращих педагогів Тернопільщини нагородили на подвір'ї Вишнівецького палацу. Вчителі отримали подарунки та подяки за свою працю. Ви виховали частинку великої нації, яка не втікла, яка не кинула все, не здалася, а вмотивована була ще з шкільних парт, з початку свого навчального процесу в житті, тим, що Україна – це їхня батьківщина. Дякую вам. Серед нагороджених і Андрій Пастернак, командир взводу, командир-вихователь та викладач Тернопільського коледжу з військової та фізичної підготовки. Чоловік каже, від початку повномасштабного російського вторгнення його наука набула ще важливішого значення, тож працює тепер відповідальніше. Педагоги – це найцінніше, що є в нашому житті. І знання, які потрібно передати нашим дітям, це дуже-дуже необхідно на сьогоднішній день. І тому потреба в нагородженні визначати кращих педагогів, нагороджувати ліпших, однозначно потрібно. Учителі й учительки з різних регіонів майже одночасно підлаштувалися під реалії війни, відчули настрої дітей, тому щоденно у своїй роботі освітяни захищають дитячі серця від злоби, відчаю, зневіри попри щоденний біль, які диктують сьогоднішні реалії. Володимирівна,